Спортивні родини змагалися в Олександрії. Захід «Мама, тато, я» – спортивна сім'я пройшов у ліцеї номер 17. Організатори відділ молоді та спорту і управління освіти міської ради присвятили його Міжнародному дню сім'ї. У кожній команді, згідно правил, повинно бути 3 чоловіка – папа, мама і донька або син. Ці змагання відбуваються згідно правил, де нараховано 4 види. І кожен вид – це як естафета, що задіяні всі – і папа, і мама, і син або донька. За звання найспортивнішої змагалися 12 сімей, що представляли різні заклади освіти міста. В естафетах родини демонстрували спритність, швидкість і командний дух. Родині Зайченків навіть травмування тата напередодні не завадило взяти участь у змаганнях. Все супер, все класно, але у нас напередодні змагань трапилась така невеличка надзвичайна ситуація, і у нас замість папи нам прийшов на допомогу чудовий кум, який нас підтримав, допоміг нам, тому ми йому безмежно вдячні, організаторам, все було супер. Все дуже добре. У підсумку змагань третій загальний результат отримала команда Іванілових. Друге місце посіла родина Татарін, а переможний кубок дістався сім'ї Капінус. Ми спортивна родина. Ми, щоб сказати, то ми прийшли сюди перемагати, якщо чесно. І другого варіанту ми не розсматривали, ми хотіли перемогти. Ну, а по-друге, у нас спортивна родина, діти відвідують секції ФК «Олександрія», також «Спарта-17». Я являюсь вчителем фізичної культури ліцею інформаційних технологій. Переможці міського етапу представлятимуть Олександрію на обласних змаганнях «Мама, тато, я» – спортивна сім'я, що пройдуть 26 травня у Кропивницькому. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН.